В університети та коледжі студенти мають піти у серпні. Так рекомендує Міністерство освіти і науки. Все через удари росіян по критичній інфраструктурі. Документ від Міносвіти рекомендує встановити додатковий навчальний день – суботу, щоправда, у теплі місяці року. Ну а сесію студентам пропонують складати в листопаді. Більше про мотиви цих рішень розпитає Олександра Кондратюка, експерта з освітніх питань, засновника Всеукраїнської освітньої компанії. Пане Олександре, вітаю вас. Вітаю. Отже, розпочати навчальний рік у вишах із серпня для всіх студентів, окрім першокурсників, це має допомогти ефективніше використовувати енергоресурси. А як це вплине на навчальний процес і на графік студентів? Які можливі труднощі виникнуть при впровадженні такої пропозиції? Фактично говорять про те, щоб почати на місяць раніше і закінчити фактично за потреби. Але по факту ми розуміємо, що це цілком можливо на 2 місяці пізніше. Себто почали в серпні, закінчили в кінці липня, і на канікули залишається якихось 2 тижні. Як це було взимку? Натомість зимові канікули фактично можуть бути 3-місячними, а то і більше, як були літні. Тобто це просто зсув, коли замість звичних нам літніх канікул абітурієнти, студенти, школярі, всі ймовірно матимуть просто зимові тривалі канікули. Це, звісно, може вплинути певною мірою на якість будь-які зміни. Це вибиває людей з графіка, особливо 6-денний робочий графік. І це може вплинути, але при якісній комунікації нічого критичного не станеться. Ми повинні розуміти, що це така невелика плата за, ну, взагалі, знаєте, могло би бути гірше під час такого дефіциту електроенергії, тож це необхідно робити і фактично просто сувати, бо навіть не йде мова, знаєте, про якесь така велику якусь зміну, коли люди і влітку вчаться, і взимку вчаться, і так далі. Просто певний сув. А от якщо говорити про 6-денний тиждень, ось це може бути проблемою. Недаремно придумано так, що всі, знаєте, працюють по 40 годин 5 днів, себто на тиждень переважно. Та і навчаються теж переважно 5 днів. Я, наприклад, будучи студентом, навчався на деяких курсах, спочатку там перший-другий курс, а в деякі тижні 6 днів на тиждень. Ну і це може виснажувати, особливо якщо це щотижня. Тож якщо ми вкладемося в просто зміну, коли 3-місячні канікули з літа перейдуть на зиму, то це буде добре, але якщо доведеться працювати 6 днів на тиждень, то ось тут цього робити вже не варто було би. Краще було би брати якістю, а не намагатися втрати кількості. Тобто якось давати більше на переосмислювати програми і більше давати на самоопрацювання того, що можна. Створювати якісь матеріали в записі, вже централізовані, єдині, наприклад, там українська мова у вищих закладах. Вона і так уже вивчена, складна на НМТ, тож її можна для всіх спеціальностей давати відносно однаково на перших курсах. І можна її записати таким чином, щоб люди її дивилися, коли буде світло, в умовно ось цей зимові ось ці канікули, да, ту перерву. Тому тут потрібно не йти в сторону 6-денного графіка, а лише зміщувати, і тоді не доведеться ні переписувати особливо програм, нічого змінювати, а лише просто трошки підлаштувати ритми. І найбільшу втрату, яку ми отримаємо, це трохи менше приємних спогадів з літніх канікул, але ніяких критичних моментів не відбудеться. Пане Олександре, якщо можна коротко, освіта – це ж не лише про вичитку годин, так? Це ще й про, наприклад, методику викладання і так далі, і так далі. А скажіть, будь ласка, за вашими оцінками, наскільки такі новації, такі вимушені зміни можуть вплинути на якість освіти? А це може як і зміцнити, так і погіршити, наприклад, якщо якісно пояснити людям і зайвий раз нагадати про те, чому трапилась така ситуація, щоб злість цих студентів, якщо вона буде, а вона буде, нападала не на те, що їм змінили графік, а на країну-агресора, щоб ми розуміли, хто наш ворог, чому так трапляється. Тоді всі такі ситуації нас лише згуртують. Якщо ж якісно не прокомунікувати, ніхто нічого не розумітиме, ми не виграємо від цієї зміни, а просто, знаєте, програємо, бо змінилися якісь ритми. Тому все це, знаєте, як предмет захисту країни, лише на одному якому планують зараз в школах навчати, чому так трапилося, чому потрібно захищати країну. Ні, це повинно бути на кожному предметі і на перервах, і всюди в закладах освіти. Ось так і від цієї ситуації нам треба виграти, показавши студентам, хто наш ворог і чому так трапилося. Я вам дуже дякую за цю розмову, за ваш час. Олександр Кондратюк, експерт із освітніх питань, засновник Всеукраїнської освітньої компанії «Сетстат», був у нас на зв'язку. Дякую.